Там люди шукають єднання з природою та відповідей на вічні питання. Це Бакота – поселення, якому більше як 4 тисячі років. Воно вже існувало, коли літописи ще не згадували про величний Львів або Кам'янецьку фортецю. У 80-х роках минулого століття Бакоту та інші поселення затопило водами Новодністровської ГЕС. Однак ця місцина і нині притягує туристів, наче Атлантида. Місце, якого немає на карті. Край загадкових пейзажів і безмежності. Бакота – село на Хмельниччині, де не походиш між будинками і не погуляєш садами. Тепер тут царство Посейдона. Будуючи Дністровську ГЕС 85-го року, Бакоту затопили, як і ще 60 сіл. Під воду пішла тисячолітня історія. Не було Кам'янецької фортеці, не було міста Кам'янця, не було міста Львова. І всі літописні документи розказують про те, що все-таки релігійний, духовний, економічний центр знаходився в Бакоті. Химерні скелі, круті спуски і безліч таємниць. Бакота, наче магніт, притягує туристів. Це місце не може похвалитися розвинутою інфраструктурою. Тут немає комфортних мотелів чи магазинів. Натомість вражає неймовірними краєвидами. Тут перехоплює дух з першого погляду. Майже 2000 гектарів води, під якою колись були села. Місцеві кажуть, це як подільська Атлантида. Повітря іноді порівнюють із кримським. Починаючи з квітня, у Бакоті безліч туристів з наметами. Найбільше популярні одноденні екскурсії. Автобуси ходять практично з усієї України. Природа, пейзажі. Дочаровує. Класно. Краще, да, чим за кордоном. А трави пахнуть. Да. А пташки співають, правда, дітя? Бакота – відпочинок не для лінивих. Аби розгадати безліч таємниць, які приписують цьому затопленому селу, чимало треба походити. Роздивившись монастир, який, за переконанням істориків, найдавніший в Україні, та скельні печери монахів. Там можна побачити лежанки для спання, там є хрести на стінах, щоб помолитися, там є келійка монаха, там навіть є піч видобувана в камені, щоб нагріти повітря. Житлом для туристів тут поки проблемно. Готелів обмаль. Нам потрібно популяризувати наш край більше, пропонувати, розробляти і якісь певні туристичні маршрути, побудувати якісь щось типу еко-готелі. Бакота величезна, об'єднує навколо себе декілька громад Кам'янець-Подільського району. На одному боці водойми є один невеличкий готель. Там проживання від 400 гривень за добу. Ще можна покататись на катері, це 1700 гривень з компанії. Але найкраще приймають у селі. Тут за 200 гривень є де переночувати і нагодують. Скільки хвилин? Десь 15. Буде видно. Бакота виправдовує усі сподівання туристів щодо краси. Але тим, хто звик до комфорту, потрібно підготуватись. Дороги погані та безмежні краєвиди і загадкові історії варті такої мандрівки. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти ICTV.